І до новин спорту. Волиняни завоювали медалі на чемпіонаті України з параканое серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Змагання відбулися у Дніпрі на початку серпня. Волинь на чемпіонаті представили Марина Мажула та Сергій Ємельянов. Попереду у паралімпійців та олімпійців чергові рейтингові змагання, які відбудуться за кордоном. Однак через нові карантинні обмеження уряду спортсмени можуть туди не потрапити. Чемпіонат України з параканое проходив у Дніпропетровську. На гребному каналі у два заїзди. Волинянка Марія Мажула здобула перемогу одразу на двох дистанціях. Першу на 200 метрів, а другу – 500, яку цього року вперше подолала спортсменка. Розповідає, було непросто. Це дистанція нова. Хоч ми її трошки відпрацьовували, але все одно дуже важко себе розкласти. На 200 метрів ти зібрався силами, вдихнув і на фініші видихнув. То на 500 ти знаходишся на дистанції більше 2 хвилин, і це важко. Попереду спортсменки нові чемпіонати, проте уже в Європі. Зокрема, в жовтні Марина Мажула вирушить до Румунії, аби там гідно представити Волинь. Однак через нестабільну ситуацію в області з коронавірусом та розподілом регіонів на зони, волинські спортсмени можуть туди не потрапити. Але мені було важко приїхати додому після Іспанії, бо був жорсткий карантин. І після виїхати з нього, коли вже в нас почалися тренування в Дніпропетровську. Щоб нам виїхати за кордон, там, де є Шенген, це взагалі майже неможливо. І виходить, що ми можемо пропустити такі змагання, як Кубок світу, а можемо також і Європу пропустити. А ось спортсменку школи вищої спортивної майстерності та олімпійську чемпіонку з метання молота Ірину Климець ми зустріли біля Волинського обласного лабораторного центру. Дівчина здавала тест на коронавірус, адже без аналізу поїхати на тренувальний збір для підготовки до наступних рейтингових змагань неможливо. Зокрема, через карантин спланувати графік тренувань також складно. Мав бути командний чемпіонат України в Луцьку, але в зв'язку з тим, що у Луцьку це потрапив в червону зону, їх перенесли на 15-16 серпня. Так що 15 серпня зборів я знову приїду в Луцьк сюди виступати. І наступний старт буде в Луцьку також 28-30 серпня, також чемпіонат України на авангарді стадіоні. По-перше, це будуть мої перші такі старти після перших змагань, після лютого, ну, після чемпіонату зимового. І це, що постійно віднесли до червоної зони, це на тиждень змістили нашу підготовку, і ми не можемо правильно з тренером скласти свій графік тренувань, графік підводки до змагань, оскільки ми починаємо підводитися, і тут нам кажуть рівно за 7 днів, що змагання перенесли, потрібно ще. Тож сподіваємось, командний чемпіонат України з легкої атлетики у Луцьку все ж таки відбудеться в кінці серпня, а також чемпіонат з параканоя в Румунії. І волинські спортсмени матимуть можливість гідно представити Волинь не лише на місцевих змаганнях, а й за кордоном. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.